оті вікна. Там живуть мої батьки. Там і я виросла. Щоразу, коли проїжджаю повз, заходжу сюди. Сподіваюсь, мої діти теж сюди приходитимуть. Ці вікна, цей дім – ось що я мушу захищати. І я хочу мати змогу боронити їх, якщо доведеться. Час захистити своє. Приєднуйтесь до резерву сил територіальної оборони.